Так. Показали всі руки померли. Вона руки найчистіші. Один буде закрита. Всі прийшли. Завжди до Великодня випікали паски для тих, хто за столом, і тих, хто у вирії. І ви знаєте, для мене Страсний четвер це є такою міркою, до якої я дуже переживаю. Тому що прийдуть хлопці і скажуть: слухай, Галька, чи ти все добре робиш за плечима? Прийдуть діди з УПА і кажуть: так. Прийдуть усусуси і кажуть: що інші? І тому треба пам'ятати завжди, чи так ми чимо, чи добре ми йдемо, чи шануємо ми ті звичаї і традиції. Бо Великодна Пасха на столі, а друга Пасха, вона буде для тих, хто пішов у засвіти, у вирі. І вже тих 107 пасок з найкращою енергетикою, тих, хто їх люблять, хто про них пам'ятають, тих, хто про них не забуде, будуть стояти на алеї героїв Небесної Сотні. Тож, за традицією, як годиться, замісимо. Хай вона нам вдасться. Хай буде велична і висока, як наш народ. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Тук, то вам треба ще молока, бо ви що мають чуття в руках. Немає. Та то ми нічого не печка знадовичись на наші діти. Не тільки творчого злету, а я вважаю, що ваша вся пісня в цих пасках була. Найвишуканіші паски, які готові можна купити, але оцей процес самому заварити писанку в цибулевому відварі, потім зробити самому якийсь візерунок на цьому, чи спокійну річку пасу, яка може бути на один рік кудись піти, там. Ну, це є в цьому теж великі, ну, якісь символи. Цей процес, от, він справді дуже має велику магію, якщо чесно. Він повертає в дитинство, він дає можливість просто обійняти своїх рідних. Не дуже знаємо, ми тільки вчимося, поки що натопимо цим місячковим віск, наносимо орнамент. Далі будемо слухати наступних інструкцій. Ми вчимось. Там замісило і поставили мимоволі весь світ, включити. Почали складати, а воно тихо, занадто. Не те, що багато. Ще, на жаль, ні. Ми тільки вчимось. А от якось снів?